Сьогодні 1 червня і в Україні відзначається День захисту дітей. Для найменших новосанжарців свято влаштували в Парку Перемоги. Сьогодні на них чекають розваги, атракціони, батути, обов'язково концертна програма і багато-багато всього цікавого. Ну що ж, що підготували для наймолодших керівництво Новосанжарського району, зараз ми з вами побачимо. Свято переурочене Дню захисту дітей організовував Новосанжарський відділ освіти разом з медкабінетом, разом з шкільними колективами. І якщо звернули увагу, все дружно з'їхалися на свято делегації, діти з усіх шкіл району, із об'єднаних територіальних громад, із необ'єднаних сільських рад, всі дружно. Дітям можна сьогодні потримати в руках, розібрати, хто вміє, автомат, зброю, боєприпаси, райвійськомат представлений. Зранку багато підходить, був дуже, кстати, здивований, що і будовою автомата знову. Велика кількість, кстати, сільської місцевості, що діти приїхали. Це діти якого віку? Старшого? Ні, віком десь 10 років, підліткового віку діти. А яка мета? Профорієнтаційна робота, щоб діти знайомилися з професією поліцейського, яке озброєння, чим займається поліцейський, яка робота. Зацікавить дітей в майбутньому, може, якщо буде питання вибору професії, стануть на цей шлях. У нас другий державний пожежно-рятувальний пост. І другий пожежно-рятувальний, державний пожежно-рятувальний пост представляє тут, правильно, свою станцію. У нас аварійно-рятувальний автомобіль, достатньо цю техніку призначений для реагування на різного роду ситуації, таких як ДТП, там, можливо, всяке там керування дверей, там чи якісь інші рятувальні роботи там. Тобто це пожежний автомобіль, а аварійний рятувальник. Ну тоді, якщо можна, я з вашою допомогою спробую стати пожежником. Хоча б одіну форму рятувальника. Я впевнений, що рятувальники не тільки в карти добре грають і в доміно, а вони ще вміють і людей рятувати, їм доводиться досить важке обладнання на собі носити. Так що професія рятувальника дуже складна. Сьогодні відзначали кращих учнів по різних предметах, а також їхніх наставників, які вкладають свою душу і серце в те, щоб виховувати таких талановитих, здібних дітей нашого району.
Ірина. Лена. Ми з колективу «Дивосвіт». З яким сьогодні танцем будете виступати? Тік-ток сучасний. Де ви тренуєтеся? В Нових Санжарах, в кінотеатрі. Будинок кудись біля. Як вам саме свято, дівчата? Ну, подобається, да. Дуже подобається. Для діток багато мастер-класів, розваг різних. Багато, гарно. Що найбільше цікаво особисто для вас? Що сподобалося? Ну, танці, виступи. Да, дивитися, як інші. І щось собі там, ну, виділити якийсь там рух. Тобто будете запозичувати рухи в інших? Да. І втілювати свої таночки. Ну тоді все, не заважатиму, бо там онтанок, вам треба втілювати життя чужі рухи. Добре, дякую, зі святом. Такі заходи, бачите, дітей сьогодні весь парк Перемоги в Нових Санжарах заповнений дітьми, дитяче море, посмішки. І коли вітав дітей, я їм сьогодні сказав, сьогодні отой день, що ви можете робити все, що вам заманеться. І вам за це нічого не буде. Скажу банальні слова, що діти – це наше майбутнє, але це дійсно так. Немає нічого кращого, ніж дитяча посмішка. І наше завдання – працювати і жити для дітей, для того, щоб вони виростали гідними громадянами і патріотами нашої рідної батьківщини.